Католицький Карітас організував відправлення 5 мікроавтобусів із продуктами харчування довгого зберігання та ліками з міста Барабаш у напрямку Мукачева, Солотвина та Ясіня. Від початку війни Закарпаття прийняло кілька десятків тисяч внутрішньопереміщених осіб. Організація «Карітас» вважає важливим підтримати не лише тих переселенців, які прибувають до Угорщини, а й тих, які хочуть перечекати ці важкі часи на заході України. Католицький «Карітас» продовжує підтримувати кухні, якими дотепер керувала мукачівська організація «Карітасу». Від початку війни більш ніж 70 разів уже привозили продукти харчування. Національний директор «Карітасу» Габор Ечі наголосив, що за останні тижні до Закарпаття надійшло матеріальної допомоги на суму понад 110 мільйонів форентів. У допомозі, яку ми тепер відправляємо, є велика потреба. Населення Закарпаття збільшилося в кілька разів за рахунок українців, які приїхали з Закарпат. Ці переселенці хочуть дочекатися кінця війни тут, а після повернутися у свої домівки. Тепер нам необхідно піклуватися і про їхнє забезпечення. Вимушені переселенці, котрі розміщені в гуртожитках, у школах, дитячих садках, за можливості харчуються за рахунок тамтешніх безкоштовних кухонь. Завдання «Карітасу» – забезпечити ці кухні необхідними продуктами та кухонними засобами, за допомогою яких можуть нагодувати гарячою їжею не лише місцевих потребуючих, а й вимушено переселених осіб. Крім того, передали значну кількість побутової хімії, засоби гігієни та інші медичні прилади. У них теж є велика необхідність.